Вітаємо, шановне товариство! З вами 147-й випуск ігрових новин Play News і його постійні ведучі Оксана Зорка та Олекса Мельник. І ніяких рубіків! Привіт усім, як же я за вами скучила. Вибачте, що залишила вас наодинці з Олексою та його дивакуватим другом Рубіком у попередньому випуску. Обіцяю, це більше не повториться. Як ви, мабуть, знаєте, цього тижня відбулася одна з найбільших ігрових подій року, а саме ігрова виставка E3 у Лос-Анджелесі. Ми намагалися оперативно інформувати вас про найгучніші новини протягом тижня. Навіть отримали підтримку Вілата, який на виставці був нашим кореспондентом. А тепер настав час підбити підсумки усього, що відбувалося на E3, коротко розповівши про головне. Олексо, я тут дивлюся на текст і підозрюю, що не вийде у нас коротко. Ну, ми вже якось постараємося не нагромаджувати вас зайвою інформацією, але не розповісти про найбільші конференції ми не можемо. Тож запасіться подвійною порцією печеньок та чаю, бо попереду до 100 біса цікавої інформації, видовищних трейлерів та гучних анонсів. Поїхали! Чоловік сказав, чоловік зробив. Новий голова підрозділу Xbox Філ Спенсер обіцяв нам на E3 ігри, ігри і ще раз ігри. І свого слова він дотримав. На прес-конференції Microsoft, яка відкривала виставку E3, головним фокусом справді були відеоігри. Але нічого дивного в цьому я не бачу. Якщо пам'ятаєте, минулого року на своєму брифінгу «Дрібно м'які» теж розповідали нам про забавки для Xbox One. Та річ у тому, що цього разу Microsoft ні про що інше, окрім ігор, і не розповідала. Розпочали підопічні Спенсера свій брифінг із потенційно найуспішнішої осінньої гри Xbox One – Call of Duty Advanced Warfare. Погодься, досить дивно було спостерігати за демо нової Call of Duty, в яку хотілося зіграти навіть мені. Нова команда розробників виконала величезний масив роботи, тому на стенді Xbox One Advanced Warfare виглядала просто вражаюче. А цей момент із рукою! Наступними іграми на прес-конференції американського платформотримача стали вже відомі нашим глядачам розробки. Чарівна гонка Forza Horizon 2 і змагальний кооперативний шутер Evolve. І вони теж виглядали очікувано класно. Утім, ще приємнішим сюрпризом на брифінгу Microsoft став дебютний показ ігрового процесу Assassin's Creed Unity. Нова частина золотожильного франчайзу Ubisoft досить несподівано зробила акцент на кооперативну складову. Причому вдалося їй це без жодних втрат для сюжету гри. Справа в тому, що новий сеттинг гри в період Великої Французької революції дозволив розробникам розвинути ідеї взаємодії з натовпом, на які Assassin's Creed натякали ще з першої гри. А ще у ролику глядачам показали жіночі голови на палях, що на контрасті з новими протагоністами-чоловіками викликало дискусію в межах всієї індустрії. І тільки після цього нам показали перший ексклюзив Xbox One. Ним став божевільний шутер Sunset Overdrive, який спочатку вдало висміяв канони свого жанру, а потім вкотре вразив нас своїми темпом і яскравою кольоровою гамою. Трохи менш вражаючою виявилась Fable Legends – нова частина створеного Пітером Молін'ю серіалу, яка, не повірите, теж робить акцент на кооперативну складову. Засновник студії Lionhead давно вже залишив свою команду, але надихатися його творчістю розробники не припиняють і зараз. Цього разу вони поєднують ідеї Fable з іншою грою Молін'ю – Dungeon Keeper. Цікаво, що схема гри четверо гравців проти одного поганця нагадує раніше згадану нами Evolve. Знайомою здалася і наступна анонсована ексклюзивно для Xbox One гра HD Remake франчайзу Halo. Зібрання усіх ігор серіалу під назвою «Колекція Мастера Чіфа» вийде вже восени, а п'ята Halo з підзаголовком Guardians завітає на платформу Microsoft у наступному році. Після цього «Дрібно м'які» представили одразу кілька незалежних проєктів на чолі з Inside – новою грою від творців Limbo. Закріпили враження від цікавих розробок підопічні Філа Спенсера дебютним трейлером Rise of the Tomb Raider – прямого продовження минулорічного перезапуску серіалу про Лару Крофт. Лінійку мультиплатформних ігор Microsoft поповнив і третій «Відьмак», презентація ігрового процесу якого стала чи не найбільш яскравим враженням від брифінгу. На прикладі додаткового завдання, в якому Геральт полював на Грифона, розробники гри показали багатошарову систему ігрового світу Дикого Гону, а ще похвалилися новою бойовою системою «Відьмака». А мені більше сподобалась нова борідка Геральта. Хоча моїм особистим фаворитом вечора став протагоніст нового проєкту Platinum Games під назвою Scalebound. У дебютному трейлері гри хлопчина хвацько розбирається з драконами, поміж іншим рекламуючи ще й відомий бренд навушників.
Закінчили свою прес-конференцію розробники Xbox One на мажорній ноті. На вимогу фанатів бренду команда Філа Спенсера спочатку анонсувала ремейк класичного хіта для Xbox Phantom Dust, а потім потішила своїх прихильників і довгоочікуваним поверненням божевільного франчайзу Crackdown. Загалом же брифінг Microsoft виявився саме таким, яким ми його очікували. Відверто кажучи, без особливих откровень, але за акцент на відеоігри компанії все ж варто подякувати. Словом, ставка пана Спенсера зіграла. У своїй вступній промові Філ Спенсер, окрім іншого, встиг побажати успіхів і найближчим конкурентам із Sony. Однак самі японці цей жест не оцінили. По ходу своєї прес-конференції неодноразово покепкувавши з Microsoft. PlayStation 4 відсвяткувала чудовий запуск, а на E3 її розробники постаралися зробити все для того, щоб втримати першість у консольних перегонах. Тут, знаєте, не до люб'язностей. Залишивши поза дужками тонке тролення нещодавньої відмови Microsoft від Kinect, брифінг Sony навіть можна було назвати теплим і світлим. Представники японського платформотримача вирішили не шокувати глядачів несподіваними анонсами, а, висловлюючись музичним терміном, відіграти обов'язкову програму. Вони не мали необхідності застосовувати крайні міри, як це довелося робити команді Xbox з акцентом на відеоігри. Тому під час показу Sony нам нагадали і про PlayStation Vita, і про сервіс PS Now, і навіть про ексклюзивний телесеріал каналу PSN. Утім, головною подією конференції Sony все одно залишилися відеоігри. За прикладом Microsoft, японці немало часу виділили мультиплатформним розробкам, серед яких виділялися демо Far Cry 4, Batman Arkham Knight і Dead Island 2, яку, виявляється, розробляють творці Spec Ops The Line. Отак, дебютна демонстрація ігрового процесу четвертої Far Cry стала для мене одним із найцікавіших трейлерів на цьогорічній E3. Та ще більше, мені сподобалася новина про те, що Sony домовилася з Disney щодо осучаснення класичної гри Тіма Шейфера «Grim Fandango». А як тобі новий трейлер No Man's Sky? Надзвичайно амбіційної незалежної гри. Тому що, на мій погляд, у перспективі ідея розробки з процедурно генерованими світами може стати феноменом масштабу Майнкрафт. Чи навіть більшим. Ну, звісно, хлопці з Hello Games вже не вперше викрадають шоу. No Man's Sky ми всі захоплено обговорювали ще після VGX. Я ж, своєю чергою, більше був здивований довгоочікуваним анонсом Bloodborne. Як ексклюзива PlayStation 4. У попередніх епізодах Play News ми неодноразово згадували про таємничу розробку Project Beast, духовного послідовника Dark Souls, а на E3 вона була анонсована винятково для платформи Sony. Вистачало у PlayStation і інших ексклюзивів. Приємним сюрпризом став анонс Little Big Planet 3, яка цього разу, здається, однакову увагу приділяє і внутрішньому ігровому конструктору, і сюжетній складовій. Гарною новиною для прихильників консолей Sony стало і те, що оригінальна Ratchet & Clank буде переведена для PlayStation 4. Проте, безумовно, головний анонс брифінгу японців відклали на десерт. Uncharted 4 з підзаголовком «Кінець крадія» було анонсовано під завісу шоу. Розробники гри, студія Naughty Dog, розповіли, що у новій частині серіалу її незмінний герой Нейтан Дрейк буде полювати на піратські скарби. А ще вони поділилися інформацією про те, що очолюють розробку нової Uncharted відповідальні за минулорічну The Last of Us люди. До слова, перевидання найкращої гри минулого року для PlayStation 4 вийде вже на наступному тижні. Не засмутилися і ті, хто вважає найкращою грою 2013-го Grand Theft Auto 5. На брифінгу Sony було анонсовано портування нової GTA на PS4. А потім Rockstar анонсували реліз гри і для Xbox One. Розповіли розробники і про те, що всі дані гри з консолей цього покоління можна буде перенести на платформи нового покоління. Та не знущайся ти над нашими глядачами. Вийде GTA 5 на персональних комп'ютерах. Та що ти так? Я ж хотів це речення прочитати. Ми ж так давно на нього очікували. Ну гаразд, можеш повторити його ще раз. Уже восени Grand Theft Auto 5 вийде для персональних комп'ютерів. Ура! Не бракувало цікавого і на конференції Ubisoft, яку французи почали з демонстрації вступної катсцени Far Cry 4. Новий антагоніст Пейган Мін, з яким головний герой познайомиться вже на початку гри, викликає не менше бажання засадити кулю йому в лоба, аніж Ваас Монтенегро. Ось як враження від нової гри описав Ден Гей, творчий директор Ubisoft Монреаль. 18 листопада ви їхатимете автобусом повз пропускний пункт у Гімалаях. Ми дамо вам підроблений паспорт, трішки грошей і пістолета. Ну а далі вам капці.
Потім на сцену вийшла Аїша Тайлер, яка пообіцяла неймовірні враження від анонсів Ubisoft, приправивши свій виступ чималою порцією влучної лайки. І потім були танці. Себто аудиторії показали нову гру серії Just Dance. Щось там було про технології, які дозволяють грати у цю гру за допомогою телефонів та планшетів, але я не дуже розумію причини існування симулятора танцювального майданчика у вітальні. Я теж. Йдемо далі. Наступною продемонстрованою грою була Tom Clancy's The Division. Глядачів вразили несамовитою емоційністю показаного трейлера. Вміють чортяки інтерес підігрівати. Від постапокаліптики до гонок юбіки можуть усе. Після видовищного ролика The Division на екрані з'явилися кадри з гоночної The Crew, у якій, за словами Аїші, можна буде проїхати від західного до східного узбережжя Сполучених Штатів без жодного підвантаження. Круто, еге ж? От яка гра юбіків точно буде файною, то це Assassin's Creed Unity. Адже її події розгортаються на батьківщині розробників у Франції. Стоп, ми ж наче вже розповідали про асасинів. Ну, то була конференція Xbox, де показували кілька кросплатформних ігор. Але ж не могли юбіки не показати нову гру про вбивць у каптурах на своїй власній прес-конференції. Отже, наразі перспективи у Unity вельми сонячні. Динамічний екшен, сцени з розлюченою юрбою, мережева взаємодія. Якщо гра буде хоч наполовину такою крутою, як її трейлер, то буде усім шанувальникам асасинів щастя. Паркур у грі став ще більш видовищним і ще менш реалістичним, аніж у попередніх іграх. А герой навчився бачити крізь стіни, мов той Супермен. Цікавим додатком до гри стане повноцінна система прокрадання. Далі показали якийсь симулятор пострибень як Shape Up. Але тут так само, як і з танцями. Незрозуміло, кому воно в біса потрібне? Наступною грою на екрані прес-конференції Ubisoft була дивакувата Valiant Hearts. Розробники стверджують, що на створення цієї забавки їх надихнули справжні історії та події Першої світової війни. Щоправда, графічний стиль важко назвати серйозним. Та хто зна, можливо, у такий вигадливий спосіб творці спробують донести до геймерів якесь дійсно важливе послання. Як завжди, найсмачніші смаколики приберегли на кінець. Ближче до кінця прес-конференції на сцену вийшов співзасновник Ubisoft Ів Геймо і представив ігроладний ролик Rainbow Six Siege. І хоча відео було назване записом справжньої ігрової сесії, навіть малюку зрозуміло, що воно було зрежисоване наперед. Це ж кооперативна гра про терористів та контртерористів з нахилом у реалізм може стати дійсно новим словом у жанрі багатокористувацьких шутерів. Поживемо, побачимо. Свої найгучніші ігри привезла на виставку E3 компанія Electronic Arts. Хоча, на відміну від юбіків, електроніки спромоглися не тільки зацікавити аудиторію демонстрацією Dragon Age Inquisition, але й розчарувати недопрезентацією нового Mass Effect. Коротко і влучно. Перш за все, EA розповіли про нову Star Wars Battlefront. Із продемонстрованого відео ми довідалися, що розробники підходять дуже серйозно до процесу створення гри. Вони навіть не полінувалися покопатися в архівах LucasArts, аби детально відтворити кіноелементи в іграх. До того ж, вони побували у місцях, де знімалася оригінальна трилогія. Усе це вкупі із сучасними технологіями та прихильністю самих розробників до франчайзу дає непогані шанси на хорошу гру. Про вік дракона нам не розповіли майже нічого нового. Зате показали трішки ігроладу зі шматуванням бідненького дракончика чотирма героями, між якими гравець може перемикатися. А ще познайомили аудиторію з декількома компаньйонами головного героя. Кожний з них, за словами розробників, буде не просто ніпом, а унікальним персонажем із власним характером та історією. Далі було те, за що геймери мають цілковите право плюватися у бік BioWare. Замість обіцяної демонстрації нової гри у серії Mass Effect, біоварики, які створили оригінальну трилогію, сказали, що займаються цілком новою грою, а над продовженням космічних пригод працює інша студія. На екрані швидко пронеслося декілька кадрів з прототипу гри, і все. А нову гру хоч показали? Ні. Зате продемонстрували якісь концепти та локації. Підозрюю, що у цей момент у аудиторії переважала єдина думка. І це все? Так, товариство, на жаль, це все. Далі на сцену вийшла пані Рейчел Френклін, виконавчий продюсер нових Сімсів. Вона пообіцяла, що ігрові чоловічки у Sims 3 будуть розумнішими за гравців, їхні життя будуть цікавішими, гардероб обширнішим і взагалі слід забити на реальний світ і жити у Сімсах. О боже, як цікаво. І не кажи. Але розповісти мусимо. Отже, у нових Сімсах гравці зможуть запрошувати до своєї гри персонажів інших гравців, а також ділитися дизайном будинків. Шанувальникам серії буде багато щастя. Все? Так, про Сімсів більше не будемо. Далі настала черга спортивних симуляторів.
Бійки у UFC, сутички у NHL, побоїська у Madden NFL, емоції у FIFA. Тільки мені здається, що усі ці спортивні симулятори з року в рік покращуються тільки графічно. Так і є, але вихід консолей нового покоління пожвавив бажання розробників оновлювати ці тайтли. Тому цілком можливо, що вже незабаром на шанувальників віртуальних видів спорту полється рясний дощ із ігор, виконаних на новому рівні якості. А ще нам показали військові кораблі у PGA Tour. Стоп! Військові кораблі у грі про гольф? Саме так. Очевидячки, отримавши можливість створити гольф на рушії Frostbite 3, розробники сказали собі «Let's get crazy!» І так у PGA будуть не тільки кораблі, але й літаки, а ще олені, і хто зна що ще. У сучасній ігроіндустрії так повелося, що кожна велика компанія хоче мати свою мобу. Або бамбу. От EA задніх і не пасе. І показала ігролад своєї багатокористувацької мережевої бойової арени під назвою «Dawngate». Обіцяю, що гра буде епічною, персонажі цікавими, а ігролад спортивним. Ну все, як завжди. Чи не найбільш видовищною грою, продемонстрованою на прес-конференції E3, була нова розробка студії Criterion. Наразі у цієї забавки немає назви, зате є цілковито шалена ідея. Перегони на найрізноманітніших транспортних засобах. Від автівок та квадроциклів до гвинтокрилів та човнів. Міняти свій транспорт можна буде чи не у будь-який момент гри, скажімо, вистрибнувши з вертольота прямо на квадроцикл. А гра часом не Just Cause називатиметься? Ні, бо камера у ній завжди буде від першої особи. Та й гарпуна з гаком у ролику наче не видно. Не забули електроніки і про Mirror's Edge 2. Обіцяють покращений паркур, нелінійний дизайн локацій, видовищні та швидкі бої, цікавий сюжет, стандартний набір обіцянок. Кульмінацією прес-конференції стала демонстрація багатокористувацького матчу у новій Battlefield з підзаголовком Hardline. Багато стрілянини, вибухів, часткове руйнування будівель, погоні на автівках та мотоциклах. Наче й нічого нового, та все ж декорації виглядають вельми свіжими. Це саме те, що зараз потрібно серії Battlefield. Протягом презентації розробники повідомили про початок бета-тестування нової гри. Зареєструватися і отримати шанс погратися у нову гру можна за адресою battlefield.com. Реліз Hardline відбудеться 21 жовтня. Найкращою ж прес-конференцією на E3 виявилась конференція Nintendo. Що? Ти серйозно? У них же навіть повноцінного брифінгу не було. Цей платформотримач анонсував свої нові ігри у попередньо записаному стрімі. Це все деталі, які мало стосуються головного – власне ігор. А з іграми у великої N було все гаразд. Ну звісно, тільки-но з'явилася реальна небезпека для їхньої багатостраждальної консолі Wii U, як вони вирішили все надолужити. А раніше вони де були? Та припинити. Незалежно від особистих уподобань, варто визнати, що на E3 Nintendo привезли дуже серйозну лінійку ігор. І що ж там такого серйозного? До прикладу, Bayonetta 2 – сиквел одного із найкращих слешерів минулого покоління, який восени вийде ексклюзивно для Wii U. До того ж, разом із копією цієї гри всі покупці безкоштовно отримують копію оригіналу. Це для того, щоб на Wii U було хоча б у щось грати? Невже на консолі нарешті закінчилися ігри про Маріо? Та годі тобі, на E3 представники великої N анонсували лише одну гру про знаменитого сантехніка. І та належить до франчайзу Маріо лише опосередковано. Це Mario Maker – гра, яка дозволить користувачам створювати власні локації у світі вуз, принцес і грибів. Бла-бла-бла. А щось справді цікаве у них було? Олексо, ти мені сьогодні не подобаєшся. Звісно, було. Платформотримач показав нові трейлери X, яка відтепер отримала назву Xenoblade Chronicles. А також нові ролики ігор про Йоші та Кірбі. Приємним сюрпризом показу став анонс Splatoon – гри, яку сама Nintendo називає мультиплеєрним шутером, орієнтованим на сімейну аудиторію. Боюся уявити, що це означає. Річ у тім, що у цій грі дві команди по 4 гравці змагаються між собою за допомогою пейнтбольних маркерів, вщерть наповнених фарбою. А розлита по ігровій мапі фарба теж має свої властивості. Ви можете пірнати в залишену після своїх гравців різнокольорову калюжу, відкриваючи цим самим нові тактичні можливості. Щось подібне ми вже бачили у другій порт. Чи не так? Ціць! Ну а головним анонсом Nintendo на цьогорічній E3 став анонс першої The Legend of Zelda для Wii U. Представники Nintendo дуже відповідально підійшли до настільки важливої новини, тому дебютні кадри нової гри про Лінка вразили без перебільшення всіх. І що ж там такого вражаючого? Насамперед, ігровий світ нової Зельди. Динамічна система зміни погоди, величезний масштаб і система відкритої мапи зробили враження від нього настільки серйозними, що люди в мережі навіть почали називати нову The Legend of Zelda третім відьмаком для підлітків. Тобто всі ці анонси означають, що ховати Wii U Nintendo не збирається?
Схоже на те, після анонсів таких ігор у Wii U будуть непогані шанси на виживання. Дідько аж не віриться, що новини про E3 вже позаду. Ну а тепер коротко. Короткі новинясики. Поїхали! PC-версія футбольного симулятора FIFA 15 не відрізнятиметься від своїх побратимів за консолями чинного покоління. Живитиме гру новий рушій Ignite. Майже 3000 людей підписали петицію про те, щоб до складу протагоністів Assassin's Creed Unity було введено жіночих персонажів. Окрім Dead Island 2, німецька студія Yaga клопочеться і конкурентом World of Warplanes під назвою Dreadnought. Співзасновник Naughty Dog Джейсон Рубін став членом команди Oculus Rift. Літній розпродаж у сервісі Steam розпочнеться вже 19 червня. У Metal Gear Solid 5 Phantom Pain бойовий кінь головного героя матиме властивість виконувати акт дефекації. Компанія Alienware випустить власну Steam-машину під назвою Alpha. Очевидячки, відомий виробник ігрового заліза не захотів чекати до наступного року з релізом цієї приставки. А тому Alpha можна буде придбати вже у грудні за $550. Після запуску Steam OS на приставку від Alienware можна буде встановити операційну систему вентилів. Bethesda опублікувала тизер-трейлер нової Doom. Саму гру покажуть на QuakeCon наступного місяця. Трішки про те, які нові ігри завітають на наші комп'ютери та приставки наступного тижня. 17 червня у вівторок шанувальники віртуальних бійок зможуть пограти у EA Sports UFC. У грі є напівоголені та спітнілі чоловіки. Може, мені й самі погратися? От і усі найгучніші релізи наступного тижня. Ймовірно, розробники та видавці відпочиватимуть від E3, і їм буде не до видавання. Минулого тижня майже вся наша увага була зосереджена на тому, аби оперативно ділитися новинами з E3. Та не забули ми й про власний контент. Тому якщо ви з якихось причин не заходили на Play.ua протягом останніх 7 днів, то ось добірочка матеріалів нашого виробництва. За минулий тиждень ми опублікували огляди Murdered Soul Suspect, Max The Curse of Brotherhood та Tropico 5 авторства Юри Лупула, Семена Брилінського та Юри Таратенка відповідно. Відомий український коментатор Dota 2 Віталій Віла Волочай допоміг нам передати атмосферу E3. Його репортажі з виставки ви можете переглянути за ось цими посиланнями. Минулими вихідними ми були у Львові, де провели подкаст IT у нашому селі. Запис подкасту ви можете послухати на нашому сайті. А ще, за сприяння CD Projekt Red і студій Omicron та Кінатан, ми здійснили українське дублювання неймовірно видовищного і крутого трейлера третього Відьмака. Ужгородський портал ужгород.ін зробив інтерв'ю з нашим оглядачем Миколою Оросом про Play.ua. Радимо не пропустити. Не забувайте заходити на Play.ua.net. Там інформативно. Оце і все на сьогодні. Це був Play News, випуск присвячений E3. Цілком може бути, що про якусь із ігор, показаних на виставці, ми забули згадати у цьому випуску. То вже вибачайте, бо матеріалу так багато, що ми аж не знали, як про усе це писати. E3 – це вибух інформації та новин. Якщо бажаєте допомагати нам висвітлювати події ігрового світу, не забувайте писати на адресу channel@play.ua.net. Ну а ми прощаємося з вами до наступного тижня. Ви слухали голоси Олекси Мельника та Оксани Зорки. Текст писали Ярослав Друзюк та Микола Орос, а монтував Богдан Зіновий. Підписуйтеся на наші канали, поширюйте, тисніть лайки, любіть українське і затямте. Рано чи пізно кожен пірат стане ліцензійником.